Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, Новотошківське, список населених пунктів, де рвуться міни і кулі, незмінний. Ворог стріляє вже з мінометів різних калібрів, причому густо засипає мінами, як на Луганщині, так і на Донеччині. Кулемети та гранатомети проросійських найманців взагалі не замовкають. Репортаж з лінії зіткнення. Дістатися позиції поблизу Кримського чи не найважче на всій лінії фронту. Спочатку треба їхати УАЗиком, потім ще кілька кілометрів байраками та ярами пішки, аж поки бородатий боєць не скаже тобі. Бажаю здоров'я. Як ви тут? Держимося. Щоб пересуватися по самих шанцях, треба мати міцні ноги. Чобіт легко і м'яко заходить у густу глиняну багнюку, а от назад ще спробуй його витягти. Кілька хвилин тому на цій позиції гуркотів бій. Ми розпитуємо бійців про наміри ворога, як той знову починає стріляти. Я взагалі тактика вашого питання. Тактики ніякої немає. Вилізли, ми по ньому відкрили вогонь. Точно так же, как они по нам. Мы периодически стреляем, так что никакой тактики особо нету. Все нормально, идет обычная работа. Боєць на псевдо Ганс, це скорочено від ганстер, одразу біжить давати здачу. Один-два вистріла сразу. Це ж звідти ж, да? Да. Ось така вона, війна поблизу Кримського. Противник час від часу пострілює, а ще заводить та прогріває свою гусеничну техніку. Але тут її не бояться. Такою грязюкою вона до них не доїде. Війна, яка вже дістала цього немолодого бійця на псевдо дід. Від такої війни діда вже просто зло бере. Вже скільки ж можна, ялпак. Що їм ще треба від нас? Що ж їм треба від нас? Що вони ще хочуть? Не знаю. Ну, нам теж треба добуватися свого. Як почали, треба ж добувати до кінця вже все, хватить же це. Ми сказали, що не віддамо Україну, знаєш, не віддамо. Будемо стояти до кінця. Хай вже там наверху щось думають, тільки що ж вони там. Поки на горі щось думають, бійці чекають чергового ворожого обстрілу. А ще носять цими довгими брудними шанцями набої та харчі, будують бліндажі, купають нові укріплення. Нас, журналістів, дуже часто запитують там, на мирній Україні, чи страшно на фронті. На фронті насамперед важко. Ми сьогодні по шанцях побігали 10 кілометрів, і зважте, це ще без автоматів і набоїв. І трохи притомилися. А уявіть собі, бійці, деякі воюють уже 5 років так. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Осинко. Спецкор 2+2.